Аварії на комунальних мережах у Харкові, зокрема на Олексіївці, цієї зими задали клопоту мешканцям сотні будинків району. Іноді ці проблеми не вирішувались місяцями. Одну з історій ремонту мереж у приватному секторі знає Анна Почапська. Район Олексіївка. Тут разом багатоповерхові будинки та приватний сектор. Підземні труби холодної та гарячої води періодично не витримують перевірку часом. Микола Афанасьєв разом зі своїми сусідами протягом 3 місяців очікування ліквідації аварії труб холодної води звернулися до керівника області. Особистий прийом губернатор проводила в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця у листопаді. До неї зверталися працівники вишої з різних питань. Так Микола Васильович поскаржився на свою побутову проблему. Чоловік каже, що реакція була протягом доби. У нас на вулиці виникла така проблема, вона не вирішувалась протягом 3,5 місяців. Це прорив труби. І мешканці вулиці зверталися неодноразово, гарячою лінією, так, але питання не вирішувалось. І я вирішив звернутися до неї, знаєте, що вона відповідальна така. Керівник, і так ми дивилися в вулиці, що на всі звернення була реакція. Ну, я звернувся до неї з таким проханням, що мешканці не знають, що робити. Вона прийняла, зразу записала і більше того сказала, що все буде гаразд. Ну, я десь думав, ну, нам говорили, що буде все гаразд. Але приходжу на наступний день після роботи, мені запитують мешканці, а що тут зроблено, вже вода не тече. Тобто питання було вирішено протягом, я не знаю, годин, не годин, а на наступний день це точно. Прорив у мережах холодної води виник ще у вересні минулого року. Місцеві говорять, що вода текла і фонтаном, і повільно, але за 3,5 місяці вимило навіть дорогу по кількох вулицях. Уявіть собі, діти в школу ходять, хтось на роботу йде, там дитячий садочок, там дорога проходила. І людям дуже було незручно, це м'яко кажучи. А потім, коли вдарили морози, так, то взагалі тут була страшна ситуація, тому що нагородження льда було. А потім сніг пішов, і не проїхати, не пройти. Зараз вода є і в будинках приватного сектору, та у багатоповерхівках. По вулицях можна ходити, а не пливти, жартує чоловік. Мешканці вулиці говорили таке, що ось бачите, треба, щоб було ліквідувати аварію, треба було не звертатись там за телефонами гарячими, а зразу до світлічної, і все питання було знято. Люди дуже задоволені і добре згадують про те, що втручання залишилось небайдужим. І це дуже приємно, і просто людям слова подяки. Нагадаємо, що голова області неодноразово зауважувала, що інтереси людей для неї на першому місці. Губернатор під час відвідування підприємств завжди спілкується з працівниками і готова вислухати проблеми кожного і надати допомогу. На деяких навіть існують особисті приймальні Юлії Світличної. Питання соціального захисту, підтримувати людей у тих чи інших, скажімо так, напрямках. Тільки можливості, які сьогодні в нас є, ми повинні використати на максимум. Тому будемо продовжувати роботи так, для того, щоб виправдовувати довіру людей і робити ще більше на цей рік. Варто зауважити, що бюджет області на цей рік також формувався із розрахунку допомоги людям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.